Підводячи підсумки роботи нашої секції, я хочу сказати, що ті ідеї і підходи, які були висловлені тут нашими поважними, компетентними експертами, доповідачами, вони будуть реалізовані в певних діях, які спрямовуються на проведення реальної і ефективної конституційної реформи судової системи суміжних правових інститутів. Особливу вдячність я хочу висловити нашим гостям з Латвії, з Литви за те, що вони дали згоду взяти участь у нашому форумі, бажання поділитися досвідом впровадження правових новел і за їх цікаві доповіді. Думаю, що наше співробітництво буде розвиватися і надалі. Дозвольте мені ще раз подякувати всім доповідачам за їх виступи, а також аудиторії за увагу до цього. А зараз ми переходимо до другої сесії форуму «Судова реформа. Процесуальний етап». Секція перша, модератором якої є кандидат юридичних наук, голова Донецького апеляційного адміністративного суду Раїса Федорівна Ханова. Прошу її зайняти моє місце. Дякую всім за увагу. Доброго дня, шановні учасники. Мені від себе особисто і від всіх суддів Сходу, які сьогодні працюють на українській землі, дуже приємно привітати вас з таким видатною, я вважаю, подією, яку ми маємо сьогодні на правовій, може навіть політико-правовій площині нашої держави. І так, у мене секція запровадження судового прецеденту в Україні, реалії та перспективи. Ми вже сьогодні про судовий прецедент і про його види чули. Ярослав Михайлович мене попередив, що роздали анкети, які щодо наявності або відсутності необхідності запровадження судового прецеденту. Ось зараз вам їх роздають. І я дуже прошу, після того, як буде наш захід завершено, от тут стоїть урна прямо при виході, от під часами. І я прошу висловити свою позицію щодо наявності або необхідності запровадження прецеденту в нашій державі. Я із задоволенням надаю слово Наталії Семенівні Кузнєцовій, доктору юридичних наук, професору Київського університету імені Шевченка, академіку правових наук України. І презентую тему «Правова природа. Рішення Верховного суду України». Шановні колеги, приємно завжди виступати перед юридичною спільнотою, колегами по нашому спільному юридичному цеху. І та тема, яка мені була запропонована для доповіді, вона є, мені видається, і цікавою, і корисною. І я хотіла сказати, що вона є доволі дискусійною, навіть от в постановці питання в нашій програмі. За мною буде виступати академік Святоцький, і також він буде висловлювати свою точку зору на проблему прецедента в українському праві. Я хочу сказати, що закон України про судоустрій і статус суддів 2010 року не тільки істотно змінив розподіл повноважень між Верховним судом України і судами касаційної інстанції, вищими спеціалізованими судами. Це питання має самостійний характер, воно неодноразово обговорювалося, йому була дана відповідна оцінка. Але цим законом в судову практику були введені нові процесуальні інструменти, які істотно вплинули на процес формування єдиних підходів до застосування чинного законодавства при вирішенні судових спорів. Верховний суд України, який був позбавлений повноважень з узагальнення законодавства і прийняття відповідних постанов пленуму, одержав інше повноваження. Переглядаючи рішення суду касаційної інстанції в разі неоднакового застосування однієї тієї ж норми права подібних правовідносинах, приймати постанови, які містять висновок, що є обов'язковим для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності відповідний нормативно-правовий акт, що містить таку норму.
Висновок щодо застосування норм права, викладений в постанові Верховного суду, має враховуватися іншими судами загальної юрисдикції при застосуванні таких норм. Щоправда, суд має право відступити від цієї правової позиції, яка викладена у висновках Верховного суду, але відповідно обґрунтувати свою позицію. Практично відразу після прийняття закону про судоустрій перед юридичним загалом постало питання, а яку ж правову кваліфікацію щодо природи висновків Верховного суду можна надати? Це питання викликало жваві дискусії, які тривають і дотепер. Але, на нашу думку, для того, щоб наблизитися до визначення статусу постанов Верховного суду з відповідними висновками, необхідно звернутися до цілої низки загальнотеоретичних проблем. Зокрема, це проблема сучасного праворозуміння. В радянську добу ці проблеми вирішувалися, як правило, з нормативістсько-позитивістських позицій, і ось нам, юристам старшого покоління, і студентської лави вселяли як аксіому, що право – це є сукупність загальнообов'язкових прав поведінки, які виражають волю панівного класу, встановлених у законодавчому порядку, а також звичаїв, санкціонованих державною владою, застосування яких забезпечено промисловою силою держави. Ми пам'ятаємо це визначення, якби мене вночі спитали, то я б могла б його чітко повторити, тому що це дійсно була аксіоматична позиція. І відтак вузько-нормативний підхід до визначення права зводився до розуміння права як до системи норм, встановлених або санкціонованих державою. Щоправда, згодом у 70-ті, 80-ті роки, ще пізніше, мається на увазі минуле століття, цей вузько-нормативний підхід був певною мірою витіснений більш широким підходом, який вже охоплював у понятті права поряд з нормами права, також правосвідомість, правовідношення, правові принципи тощо. Водночас сутність юридичного позитивізму як концепту праворозуміння полягала перш за все в тому, що право розглядалося як закрита правова система. Другою загальнотеоретичною мегапроблемою, яка впливає на вирішення питання щодо правової природи висновків Верховного суду України, є тісно пов'язана з праворозумінням проблема, а точніше вчення про джерела права. Практично, розглядаючи загальні підходи до визначення джерел права з позитивістських позицій, ми систему джерел обмежуємо законодавством, оскільки саме нормативно-правові акти формують найбільш представницьку групу джерел права. Сутність трансформації в суспільній правосвідомості, що зрештою призвели до реанімації дихотомічного поділу права на публічне і приватне, певною мірою торпедували монополію позитивістських поглядів щодо праворозуміння. У цьому питанні все чіткіше простежується розмежування права як такого і закону. Право розглядається як певний соціальний феномен, регулятор суспільних відносин і своєю об'єктивною природою та специфікою, своєю сутністю і принципами. Саме відновлення у статусі приватного права зруйнувало і монополію закону як основного, а подекуди єдиного джерела права. Цивільна права доктрина на основі положень Цивільного кодексу України значно розширила систему джерел приватно-правового регулювання відносин. Договір, і не тільки міжнародно-правовий, як традиційно вважалося, звичаї, в тому числі і ділові узвичайення, і не тільки санкціоновані державою, локальні, в тому числі корпоративні акти, і зрештою акти судової діяльності. Дискусії загальнотеоретичного галузево-прикладного характеру загострилися. Можна констатувати, що вітчизняна загальнотеоретична доктрина допоки не готова на основі системного аналізу сформувати в цьому напрямку концептуальне бачення і озброїти галузеві науки сучасною методологією для вирішення цього питання. Якщо ми захочемо подивитися якесь серйозне монографічне дослідження цих проблем, яке підготовлено нашими вітчизняними теоретиками, ми, на жаль, такого монографічного дослідження не знайдемо. Це будуть сукупності якихось статей, виступів, тез, пропозицій і так далі. Як ці проблеми впливають на визначення статусу постанов Верховного суду України, які виносяться у конкретних справах? Начебто це абсолютно теоретичні підходи. Я можу сказати, безпосередньо.
Перед юридичною спільнотою постало питання, чи належать ці акти до прецедентів? А якщо так, то чи не почала наша правова система дрейф від континентальної системи, від континентальних загальних засад до англоамериканських? Відповідь не може бути абсолютно однозначною, оскільки і континентальна романо-германська система, і англоамериканська прецедентна на сучасному етапі суспільної еволюції динамічно розвиваються у зустрічному напрямку. З одного боку, романо-германська континентальна система відчуває істотний постійно зростаючий вплив судової практики, в той же час англоамериканська прецедентна система значно розширює сферу дії статутного, тобто писаного права. Таким чином можна констатувати, що між основними правовими системами немає китайського муру. Цим тенденціям певної конвергенції сприяють і процеси світової глобалізації, в тому числі в сфері права. Це поява наднаціональних або інтернаціональних правових систем, прикладами яких є право ЄС, юриспруденція Європейського суду з прав людини у Страсбурзі, формування лекс меркаторія в приватно-правовій сфері або м'якого права. І це перше застереження, яке має враховуватися при визначенні правової природи постанови Верховного суду. Друге застереження полягає в наступному. Вплив результатів судової діяльності на розвиток національних правових систем по-різному формалізується. В англоамериканській системі через прецеденти, у континентальній системі через сталу судову практику. У нашій юридичній літературі абсолютно справедливо і обґрунтовано ці форми не ототожнюються. Прецедент – це прецедент, судова практика – це судова практика. Під судовим прецедентом, як правило, розуміють судове рішення вищого органу судової влади у конкретній справі, яке винесено в рамках певної юридичної процедури судочинства, що містить світове правове положення, правову позицію, принципи. Такі судові рішення, їх правові позиції раціо-дисиденті публікуються в офіційних збірниках і наділені імперативністю для застосування до аналогічних справ у майбутньому. Так, принаймні в літературі визначається прецедент нашими вітчизняними дослідниками. Відомий англійський дослідник Руперт Крос, автор монографії, яка присвячена прецедентному праву, зазначає, що хоча дотепер англійська доктрина прецедента знаходиться в стані постійних змін, але вона зберігає три постійних риси. Повагу до окремо взятого рішення одного з вищих судів, визнання того, що рішення такого суду є переконуючим прецедентом для судів, які стоять вище за нього у ієрархії, і окреме рішення розглядається завжди як обов'язковий прецедент для нижчих судів. Безумовно, у такому контексті не слід розглядати як єдину проблему визначення елементів прецедентності у нашому сучасному українському праві та наявність елементів судової правотворчості в цьому праві. Оскільки останнє є самостійною проблемою, повинно розглядатися як дієвий засіб впливу на право, і як регулятор суспільних відносин, тобто як його органічна частина. У цій площині судова правотворчість була і продовжує бути предметом дослідження і жвавих наукових дискусій. І діапазон поглядів на цю проблему є доволі широким. Від дуже стриманих, які визнають роль судової правотворчості у процесі тлумачення нормативно-правових актів при їх застосуванні, до констатації наявності судового права як невід'ємною складовою національної правової системи, яка структурована як структурованої сукупності загальнообов'язкових принципів і норм, що містяться в судових рішеннях. Зазначимо, що проблема судової правотворчості не є новою. Вона має історичні витоки, причому в різних правових системах. І є серйозні дослідження вже сьогодні, такі, які засновані на дослідженні оригінальних першоджерел, які нам чітко дають демонстрацію розвитку поглядів на судову правотворчість, навіть це називається боротьба за судову правотворчість у Франції, Німеччині, Швейцарії, Австрії, Англії, Сполучених Штатах Америки. І кожна з цих країн має свій власний погляд, як на рівні формування судової практики, так і на рівні формування позиції у національній правовій доктрині.
Але практично без заперечень сприймається діяльність судів щодо тлумачення норм права в процесі їх застосування. Ця позиція не викликає сумнівів. Але як бути, коли різні способи тлумачення дають різні результати? Як бути, із яких позицій суд має здійснювати тлумачення, і чи пов'язаний він волею історичного законодавця, тобто законодавця, який створював цю норму на момент її прийняття, або він може і повинен цю волю осучаснити, тобто побачити цю норму права, яка була прийнята 30, 40, 100 років тому, в контексті тих подій, які відбуваються і є предметом спору. Як співвідносяться обмежувальне тлумачення відповідної правової норми і дія принципу верховенства права? Які межі існують у здійсненні тлумачення, або інакше кажучи, як далеко може йти суд у прийнятті своїх рішень через тлумачення? Ще одне цікаве питання. А чи вправі взагалі суд витлумачити норму права у такий спосіб, який явно відходить від буквального, але за умов, коли застосування буквального тлумачення призведе до прийняття абсурдного або несправедливого рішення? І це є очевидно. Перелік цих питань може бути продовжений. І сьогодні Верховний суд наділений унікальним повноваженням через визначення позиції у конкретній справі сформувати, фактично створити право шляхом тлумачення норми, причому не просто норми, а норми, яка викликала ускладнення в правозастосуванні. Її застосування призвело до судової помилки, тому що дві касаційні інстанції застосували її по-різному до однакових правовідносин чи до подібних правовідносин. Чому цей інструмент, це повноваження є унікальним? За моєю інформацією, така конструкція процесуальна відсутня в інших пострадянських країнах. На наш погляд, тривалі дискусії, чи є постанови Верховного суду прецедентами, чи квазі-прецедентами, напівпрецедентами, як їх називають, не є продуктивними ні в теоретичному, ні в практичному плані. Водночас ми можемо констатувати, що існують об'єктивні підстави для висновку, що ці постанови є джерелом права. Причому право, яке на сучасному етапі, повинно розглядатися значно ширше, ніж тільки законодавство. Чому я почала свою доповідь саме з проблеми правозастосування? Як ми дивимося на право? Якщо ми не обмежуємо свої погляди тільки тим, що ми беремо сукупність правових норм, які містяться в законодавстві, тоді у нас і оцінка цих постанов буде дещо іншою. Перш за все, за рахунок включення до складу права загальних принципів, про які я вже говорила, а також інших, крім законів, джерел, які я називала, зокрема, актів судової правотворчості. І на сам кінець слід зазначити, що нам, як свіже повітря, потрібні дослідження в цій сфері. Дослідження сучасні, ґрунтовні і системні. Водночас і судова практика повинна певною мірою змінитися. Вона повинна відповідати викликам часу, вона має бути сталою, логічною, обґрунтованою і чіткою у формулюванні правових позицій. Щоб у нас не були такі прикри приклади, коли одна палата приймає рішення по аналогічній справі, тлумачачи цю норму так, а інша займає іншу позицію. Якщо це єдина судова практика, то ми маємо мати чіткий стандарт для застосування іншими судами і іншими органами. Для того, щоб якість постанов Верховного суду відповідала високим стандартам, і Верховний суд не повинен перетворюватися на конвеєр у питаннях формування єдиної судової практики. Він має бути озброєний всім необхідним інструментарієм, високопрофесійними кадрами, необхідним часом, достатнім для опрацювання правових позицій, процесуальними гарантіями і механізмами дотримання приписів Верховного суду. Дякую за увагу.